Розпочато 16-ту добу героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Сили оборони України дають гідну відсіч та стримують наступальну операцію Збройних сил Російської Федерації на всіх напрямках. Суттєвих змін у положенні наших військ та військ противника протягом останніх шести годин не відбулося. Щодо дій противника, на тимчасово захоплених територіях. Починає активно працювати агресивна російська пропаганда. Поширюючи проросійські меседжі, окупанти намагаються домовитися з місцевим населенням. На території Херсонської області ворог робить спроби запровадити адміністративно-поліцейський режим, створює систему комендатур для підтримання нібито порядку у тимчасово захоплених населених пунктах. Під час зіткнень з підрозділом Збройних сил України. Що тривають на території Чернігівської області, загарбники продовжують нести суттєві втрати. Внаслідок них особовий склад окупаційних військ на цьому напрямку деморалізований та здається у полон. В окремих населених пунктах противник у порушення норм міжнародного гуманітарного права здійснює грабежі, взяття в заручники та страти цивільного населення. За гострої необхідності у поповненні підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Та інших незаконно створених терористичних озброєних угруповань у Ростовській області, у виправних колоніях триває робота серед ув'язнених з пропозицією приєднатися до окупаційних військ в обмін на амністію. До складу Збройних сил Російської Федерації готові брати усіх, навіть і тих, хто не має досвіду військової служби. Зберігаємо спокій та продовжуємо спротив. Разом переможемо! Слава! Україні